Маленькі капітани спустили свої кораблі на воду. Так у Дніпропетровську пройшли змагання із судомодельного спорту. Ходові якості та правильність виконання оцінювала Анна Лукашук. Більше 80 моделей кораблів відправились у плавання фонтаном, басейном перед міською радою. Конкурс із судномоделювання проводиться щорічно і раз у раз збирає усе більше учасників і глядачів. Приїхали діти з усієї області, з Павлограда, Кривого Рога, Нікополя, Дніпродзержинська, Дніпропетровська, з усіх міжшкільних учреждень. 12 команд, 40 дітей. Переможця визначають у два етапи. Оцінюють ходові якості, тобто швидкість і точність, а потім зовнішній вигляд моделі. Оцінюється покраска, мастерство ізготовлення, які там масштаби обов'язково заміряють судді. Переважно судномоделюванням займаються хлопці, але є тут і представниці прекрасної статі. Наталя уже 2 роки захоплюється моделями кораблів. Каже, таке заняття дуже затягує. Цікаво сам корабль робити, така робота требує внимательності, чіткості. А от Ігор приїхав на змагання з Нікополя. Судномоделюванням займається менше року, але на кораблях уже знається. З пластмаси, якщо купувати набори, а якщо так, то з дерева. Там і остальні там із металу, з пластмаси. Переможці змагань отримали кубки та медалі. З призерів сформують команду області для участі у всеукраїнських змаганнях. Анна Лукашук, Олександр Лянкевич, деталі.